Школярки із Запоріжжя створили короткометражку про українські традиції. Вона увійшла до фіналу конкурсу від Children Kino Fest. Восьмихвилинну стрічку зняли 4 учениці одного з ліцеїв міста. Серед них і 14-річна Мілана Войтова. Дівчина каже, сюжет та сценарій придумали самі. Фільм про те, як дві дівчинки навчаються у школі і їм задали завдання створити проєкт, розповідь про українські традиції, про Україну в давнину. Проте вони зовсім не цінують це, вони не розуміють цінності саме зберігання і пам'ятання цих традицій. Вирішили піти до бібліотеки і заснули у бібліотеці. І прокинулись вже у минулому. У хаті українській, де до них прийшли дві інші подруги, які почали їх збирати на свято Маслянки. Мілана каже, короткометражку знімали на телефон, в ньому ж і монтували. Весь процес зайняв більше 2 місяців. Увесь фільм я монтувала у цій програмі. Саме були всі складнощі монтувати, тому що було багато епізодів, які було складно зліпити один до одного. За словами Мілани Войтової, досвіду створення фільмів вони не мали, а інформацію про українські традиції брали з історичних видань. У нас було багато ідей знімати про Різдво. Проте головна дія відбувається ж на вулиці, а для цього потрібен сніг, щоб показати, що це зима. А оскільки це було вже в лютому, ми не встигли сніг застати, тому вирішили про Масляну. У нас зовсім ні у кого не було досвіду гри на камеру, ніякого. Так, це було складно, тому що сміялись, там, сконцентруватись було складно. Стрічку дівчата знімали у школі. Серед акторів – старшокласники, вчителі та батьки. Зараз ми знаходимося у музейній кімнаті «Козацька хата». Тут ми знімали найбільшу кількість сцен нашого фільму. На цьому ліжку дівчата, головні героїні, прокинулись, коли вперше потрапили у минуле. Тут вони і зустрілися з дівчатами, що тут живуть. Я грала головну героїню Іванку, та, що якраз з нашого часу потрапила у минуле. Мілана зробила цю роль прямо під мене. Я грала таку дівчинку капризну. Я добре вжилася в цю роль і мені не дуже було складно її грати. Взяти участь у конкурсі короткометражних фільмів дівчатам запропонувала класна керівниця Яна Голуб, яка викладає у школі мистецтво. У 9 класі у нас в 2 семестрі передбачено вивчення кінематографу від зародження до якраз професії. І я шукала, що можна запропонувати дітям, щоб вони могли і щось більше дізнатися і використати вже здобуті знання. У цьому конкурсі 4 номінації поділяються на анімаційне та ігрове кіно. Ми приймали участь у ігровому кіно з 11 до 14 років. У кожній номінації був конкурс, відбирали учасників-фіналістів. Було загалом понад 100 заявок та відібрали у 4 номінаціях 16 фільмів. Нас запросили на церемонію нагородження у Київ. Оголошення переможців конкурсу відбудеться 16 червня в Києві. Дар'я Пасічник, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.